У Палаці культури та мистецтв відсвяткували ювілей хореографині та режисерки-постановщиці шоу-програм Тетяни Черненко. Метою заходу було відволікти людей від буденності та збір коштів для ЗСУ. Цель – зібратися в місті, показати всім. Ми розійшлемо цей фільм на фронт, показати всім, що ми сильні. Не на просто, знаєте, кричати, ми українці, ми оділи вишиванку. Ми сильні. А если мы вместе, мы будем сильнее. Вот такая цель. Чтоб сегодня оставили шашлыки ленивые, оставили удочки, а пришли в зал. Когда человек идет в зал, он все равно соприкасается с прекрасным, он видит, что живут по-другому. А когда он проходит мимо скриньки и не кинул туда грошики, йому має бути стидно. Збір коштів був ініціативою пані Тетяни. Вона просила не переносити квітів, а кидати до скриньки гроші, які пішли на їх придбання. Я попросила, щоб вони несли цвіти, а деньги на цвіти, щоб кидали в скриньку. І ми відшлемо це ребятам на фронт. Займається благодійністю пані Тетяна не вперше. З 2014 року вона допомагає нашим бійцям, бо не звикла просто сидіти без діла. С 2014 года мы занимаемся волонтерством. Мы уже на сегодняшний день, не то что нам за границей привезли, раздали 100 ящиков одежды, которые я купила. Люди принесли. На заході виступали вихованці пани Тетяни від 6 до 65 років з піснями і танцями. Готувались декілька місяців. Що ви взагалі будете презентувати сьогодні? Танці, народний, вальс. Мій подарок бабусі. І класичні. Ну, номерів буде багато. У заході також взяли участь і запрошені гості. Запросила мене юбілярша на своє свято. Я не могла не розділити це свято разом з такою чарівною жінкою, бо вона завжди душа, у неї молода, завжди вона красива, на підйомі, на підриві. І треба бути в будь-якому віці саме таким чарівним, такою чарівною жінкою. На ювілеї усі виступаючі присвятили свої номери не тільки Тетяні Черненко, а й хлопцям із ЗСУ, що зараз боронять нашу країну. Творчі колективи у більшості виконували народні танці та пісні, щоб підняти бойовий дух та віру в перемогу.